Фахівці 12-го пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС України у Донецькій області традиційно приділяють чималої уваги організації інформаційної та профілактичної роботи серед наймолодших мешканців нашого міста. Адже знання основ протипожежної безпеки нерідко допомагає людям вижити у різних надзвичайних ситуаціях або взагалі запобігти їх виникненню. А для дітлахів це особливо важливо. Днями краматорські рятувальники відвідали дитячий садочок номер 56 «Сонечко». Вони прийшли до малюків, щоб провести незвичайні заняття з вивчення правил протипожежної безпеки. Інспектори краматорського загону не просто розповіли про те, які побутові предмети та речовини можуть становити небезпеку і чого не слід робити, щоб уникнути біди, але й показали малюкам пізнавальні тематичні мультфільми, навчили їх, як у разі необхідності викликати допомогу по телефону, і навіть влаштували веселі ігри-естафети, під час яких самі хлопчики і дівчатка змогли відчути себе справжніми героями-рятувальниками. Заходи подібного роду проводяться співробітниками 12-го державного пожежного рятувального загону постійно. Так як маленькі діти дуже добре сприймають нову для них інформацію, вона закладає у них знання про основи правил пожежної безпеки. Також важливим є не тільки розповісти дітям, а ще практично відпрацювати її у вигляді гри, щоб дані знання краще запам'ятались та допомогли їм не розгубитись в небезпечній ситуації. Зустріч із рятувальниками викликала у дітлахів справжнісінький захват. І проведення саме таких заходів переконливо доводить, що саме неформальне спілкування – це найкраща форма вивчення правил безпечної життєдіяльності. Адже необхідні знання діти засвоюють максимально ефективно. Та й для інспекторів 12-го пожежно-рятувального загону така робота теж вкрай важлива, оскільки часто для успішного захисту життя і здоров'я наших громадян потрібні не лише професіоналізм, оперативність і сучасна рятувальна техніка, а ще й активна підтримка з боку самих городян, як дорослих, так і наймолодших.